Хапни, хапни, хапни. Опа, да, йди сюди. Величе... О, теж великий. Нічого собі. Ну що, рибалка вийшла бомба. За стільки днів без кльовія відірвалися по повні. 4 покльовки, 4 рибини. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтеся, ставте лайки. Добрий день, друзі. Рибалимо в Словаччині. Нарешті прояснилося небо. За тиждень якась трішечки погодка. І ми вже рибачимо. Не знаю, чи встигнемо, бо хмарка суне, але я чую, в людей щось покльовує. Будемо надіятися на вдалу риболовлю нарешті. Розпогодилося за тиждень. От вибралися, 20 хвилин почекали і покльовка. І напроти сидів дідусь з внучкою. Дві покльовки. Коротше, буде кльов. Тиждень не клювало. Це щось. Рибочка. Чекай ще трошки. Ще рано. Хай дьорне нормально. Давай. Все. Ні? Я щоб я тебе не вдарив. Я думаю, що це більшенький. Трошки. Я не бачу. А, є. А, маленький. А, геть маленький. А ну, давай. Він запутався просто сильно. Не геть, а що це тут ще за леска? А? Тут якась лева леска. Ага, і ми запуталися в нього, чи що це таке? Маленький. Маленький, його треба випустити. Минулорічний. Геть подросток. Ну, зараз піде гуляти. Боже, що це ти витягнув? Леску якусь чи що це? А ну-ка. Півтора кілограмчика точно є. Ні, немає. Кіло. Кілограмчик і хай живе. Молоденький. Молодесенький. Іде гуляти. Додому. Приходь через рік хоча б. А?
Зараз полетить без каші, пуста кормушка. Є думка, що весною не треба каша. Воно шукає жир, протеїнчик, 4 опариша. Летить. Натягую кінчик і фрикціоном відпрацьовую, щоб вийшло в натягнутому вигляді. Самопідсікаюча снасть. І у комлям удилища ще дотягую. І виходить дуга. І вона буде відпрацьовувати, буде підсікати. Дняк! Перехльост. Ага, дивися, заводить. Перехльост. Що робити? Ту вудку зняти? Зняти і опустити її донизу, так? Так. Да. Просто зніми її з підставки. Положи на землю. Іду. Швидше. Помогти? А? Щось помогти? Нормальний коробчик. Більшенький трошки. Цей більшенький. Зараз будемо пробувати його брати самостійно. Ой, хороший, хороший. Іди сюди, малиш. Давай я тобі поможу, бо ти сам. Вася, допомагай. Самому опасно. Це крупненький. Такий десь 5. Більше, мабуть. Взяли. Ні, 5. Може 6. Іде міряти. Отакий коробчик клюнув на опариш. Навскидку 6. 5,5, 6. На опариш. Ну, не треба бойлів, але це тільки весною так буде. 4-та покльовка, і тут уже фрикціон, побачимо. Це крупний. На берег пішов, на мене. Це хороший по-любому. 4-та покльовочка. Тиждень не клювало. Ну тепер буде воно брати. І завтра. Це крупний. Це крупний, Свєтка. Добре. Може знов запутався в то зілля, та й воно так того кажеться, що крупний, як той. Ох, тяжко йде, тяжко. Крупний, крупний, дуже крупний. 10 намічається. Ну ти вже таки геть. Побачиш зараз, якщо дотягнемо. Дивись, катушечку знімай. Як фрикціон спрацьовує. Довго-довго тягнути прийдеться. Крупний.
Треба йому повітрячка трошки хапанути. Хоча б, о, хапанув, зараз піде сюди, радімий. Такий самий, як перший. Який як перший? Як цей, що тепер був? Ні, меншенький. Меншенький, але четверочка, п'ятерочка. Ну, добрий. Хапни. Опа, да, йди сюди. Величий, о, теж великий. Нічого собі. Цього можна взяти теж. Це 5 кілограм, мабуть. А ну-ка. А, та це більше. Це кілограм так само 6. Може, навіть і 7. Ні, мені кажеться, той трошки був жирніший. Цей, мабуть, чуть-чуть буде меншенький. Любай. Тут і корка в неї, це дівчинка. Вона піде назад додому. Ікру мітати. От вона, дівчинка, і корка. А ну, випускаємо. О! Це велика дівчинка. Це велика дівчинка, це кілограм під 7. 6,5, так я сказав. Іде. Зараз на камінець стане. А ну, дівчинка, пливе. Зараз класне нас. Ну все.